Підвищуйте виплати, а не пенсійний вік. Росіяни спромоглися вийти на мітинги проти пенсійної реформи. Щоправда, протести відбулися переважно в містах віддалених від центру країни, де зараз не приймають матчі Чемпіонату світу з футболу. Про наміри підвищити пенсійний вік прем'єр-міністр Росії Медведєв оголосив 2 тижні тому. Відтак, з 2019 року чоловіки виходитимуть на заслужений відпочинок у 65 років, а жінки – у 63. Мітингарі вимагали скасувати скандальний закон, а також виступили проти корупції серед чиновників у Кремлі та вимагали змінюваності влади.